Алею миру із платанів висадять у Тернополі в рамках всесвітньої акції «Дерева миру». Також проведуть майстер-клас та лекції. Подробиці у сюжеті. 25 квітня жителі 50 країн світу посадять дерева миру. Таким чином хочуть зробити довкілля і суспільство кращим. До цієї ініціативи долучаться і тернополяни. 10 саджанців платанів ростимуть у парку імені Тараса Шевченка біля фонтану. Розпочнеться захід о 12-й годині. Охочих закликають посадити дерево з надією на спокій та мир в країні. Мета акції полягає в тому, щоб люди об'єдналися, озеленювали свої міста, країни та планету загалом. Організатори заходу кажуть, люди, які долучаться до акції, звичайно, берегтимуть дерева, підтримуватимуть чистоту і порядок у місті. Тому чим більше буде учасників, тим краще. Коли садить дерева одна-два людини, відповідно, за неї болить його серце. Це мала кількість людей, відповідно, неможливо за цим всі слідкувати, коли садять людей 100, тисячі людей, кожен другий тернополянин, п'ятий тернополянин посадить дерево в цьому місці, його буде це боліти, він долучиться до цього проекту, йому буде цікаво. Ця ініціатива – це суцільний позитив, і зрозуміло, що такі речі потрібно підтримувати, і висадка дерев, і якби девіз «Зберегти мир» – все це те, що люба нормальна людина буде підтримувати і прагне це. Саджанці платанів закупили за кошти спонсорів та міської ради. Одне деревце коштує 400 гривень. Дерева дуже якісні, вони вже зразу в контейнерах, тобто 100% переживання. У нас є концепція озеленення міста, поступова заміна тополь на інші дерева. В парку Шевченка, як правило, це платани, берегоукріплюючі дерева, які дуже потужно замінять існуючі тополі. І ми думаємо, що це буде дуже красиво. В парку Шевченка прийшла пора вже замінити тополі. Чому ми міняємо? По-перше, вони досягли практично всі вже свої вікової межі. Це досить вже старі дерева, їм вже всі за 50 років. А в місті приблизно 40-річні дерева тополі повинні взагалі вже видалятися, оскільки вони є вітрувальними, і ми вже бачимо, тільки посилення вітру, в нас дуже багато тополь падає, і є проблема з цим. Окрім висаджування дерев, неподалік алеї проведуть майстер-клас із рукоділля для дітей. Та у 14:30 прочитають лекцію на тему «Актуальні світові екотренди».